Заяву про звільнення секретаря Ужгородської міської ради Арсена Малкомяна зареєстрували у Різному. Проте до розгляду так і не дійшло. Через відсутність на черговій сесії кворуму оголосили перерву. Секретар міської ради присутній на засіданні сесії, він працює. Відповідно, було звернення депутатів, він подав заяву про дострокове припинення своїх повноважень. Але для цього, щоб це відбулося, це потрібно провести процедуру таємного голосування. Частина депутатів з незрозумілих мені причин, будучи присутніми в залі, картки для голосування з пристрою дістали, і зараз у нас немає кворуму. Тому я на 13.00 запросив голів фракцій для консультацій по причинах, що вони покинули сесійну залу. І чекаємо 13.00. Якщо не прийдуть, тоді я змушений буду оголосити перерву. Проте встигли привітати баскетболістів, гравців водного поло та їхніх тренерів за призові місця на змаганнях. Юних спортсменів відзначили грамотами міськради. За вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту в місті Ужгород, високий професіоналізм та пропаганду здорового способу життя, грамотою міської ради нагороджується переможці Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків 2010 року народження, гравці та тренери команди міста Ужгорода у сезоні 2022-2023 року. А також до Дня журналіста відзначили найактивніших представників мас-медіа. Після перерви так і не зібралися депутати у достатній кількості, тому засідання перенесли на наступний день. 9 червня, 10.00, кворуму не досягнуто. Трохи зачекали, ситуація не змінилася. Я щось такого загрозливого не бачу, то я знаю, що в Мукачі вже давно не збираються. У нас такого не буде. Я думаю, що ми на наступному тижні обов'язково зберемося, тому що є, в першу чергу, це нагальні питання для життєдіяльності нашої громади. Вже тих два дні, в принципі, щось там кардинально нічого не поміняє. Я на вівторок призначу сесію. Я думаю, що за вихідні там підбудуться певні перемовини. Депутатський корпус повідомлений про призначене засідання у вівторок 13 червня. На порядку денному, крім кадрових рішень, допомога військовим, бюджетні, низка земельних та майнових питань.